Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про історію новорічних свят в Україні. З нами представниця Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Олександра Бірюкова. Олександра Бірюкова – завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. За фахом історик закінчила Херсонський державний університет. З 2010 року працює у музеї, виховує сина, захоплюється футболом. Вітаю вас. Власне, перше питання. Як історичний музей Дніпра проводить новорічні та різдвяні свята? Доброго дня. Так, історичний музей вже багато років досліджує цю тему, більше 10 років. Ми вивчаємо цю тему святкування, традиції святкування Нового року, власне, з метою зацікавити дітей, залучити дорослих, відсвяткувати якісь заходи, якісь свята у нашому музеї. В першу чергу ми можемо розподілити нашу таку святкову роботу на декілька етапів. В першу чергу це інтерактивна екскурсія, яка у нас називається «Новий рік у музеї». Ми проводимо її для молодших школярів, проводимо вже дуже багато років, вона вже відома в нас у всій області і навіть за межами області. І до нас записуються, приїжджають, починають записуватися з кінця жовтня. Що вона собою представляє? Це така екскурсія залами нашого музею. Ми проходимо з дітками з найдавнішого часу, залу археології, до початку ХХ століття. І цими епохами ми розповідаємо, як саме, які традиції були, як саме святкували Новий рік, в які часи, які народи, які традиції, коли з'явилися, чим прикрашали ялинку, коли, власне, ялинка з'явилася, Дід Мороз і так далі. Дуже цікаво з іграми, інтерактивними такими заходами, з подарунками обов'язково. Також буквально декілька років в нас з'явилася ще одна така традиція на новорічні заходи – це майстер-клас, який у нас називається «Шоколадні історії» від історичного музею. Він вже дуже полюбився нашим відвідувачам. І коли ми його запроваджували в перший раз, ми вирішили так проекспериментувати, тому що це досить складно. Але настільки це виявилось захоплююче, що зараз ми просто не можемо відбитися від наших маленьких відвідувачів, які хочуть приїхати в музей помалювати шоколадом. Ми пропонуємо діткам створити таку новорічну святкову цукерку власними руками, намалювати її розтопленим шоколадом і паралельно дізнатися якісь цікавинки, такі особливості, власне, з історії шоколаду. Ну і зрозуміло, що шоколад і взагалі солодощі – така невід'ємна частина саме новорічних свят. Крім цього, традиційно вже також багато років ми відкриваємо обов'язково різдвяну новорічну виставку до святкування цих новорічних заходів. У нас є традиційна площа у цій залі, у цьому приміщенні. Ми традиційно вже багато років. Яку тільки тему ми не піднімали. Ми навіть не можемо згадати, про що ми не говорили на цих виставках. І про, власне, розвиток і появу новорічних іграшок, і про, власне, саму ялинку, про різні традиції різних національностей святкування Нового року. Була у нас виставка одного разу інтер'єрів там різних часів саме святкування Нового року. Була виставка подарунків. А у цьому році у нас також ще зрозуміло, що кожного року нам потрібно щось нове здивувати, зацікавити відвідувачів, які кожного року ходять на ці виставки, так? І нових, звичайно, зацікавити. І цього року у нас виникла дуже така цікава ідея. Вперше ми вирішили відштовхнутися не від наших експонатів, да, наших фондів, не від, власне, новорічних свят, а від того приміщення, в якій відбувається, проходиться виставка. А це таке приміщення, яке у нас знаходиться на межі двох будівель, воно в самій будівлі, але це така межа старої будівлі 905 року з нової вже радянських часів. І воно дійсно, це приміщення виглядає як вуличне. Тобто ми вирішили відштовхнутися від того, що ми знаходимося на вулиці,
Ми назвали цю виставку «Різдвяне місто у стінах музею» і спробували на цій площі організувати справжню таку вуличну європейську різдвяну площу з будиночками, з такими вертепом, з фотозонами, з ялинкою в центрі площі, з магазинами, крамничками, яких можна щось там, ну, символічно, це вітрини з експонатами, але символічно воно виглядає дійсно як магазини, в яких можна щось придбати. Дуже цікава така креативна ідея. Я думаю, що і надалі ми також будемо креативити, щось буде нове будемо придумувати. І також обов'язково ми по вихідним, обов'язково це в основному неділя, ми проводимо новорічні такі заходи інтерактивні вже не лише для дітей, а для сімей. Ми запрошуємо батьків з дітьми, яких ми також проводимо залами музею, розповідаємо про традиції святкування Нового року і також обов'язково малюємо з ними шоколадом. Це все буде відбуватись до Старого Нового року чи до Водохреща? Як у часі? До Водохреща. Зазвичай у нас також в цьому році заплановано виставка працюватиме до 19 січня. Звичайно, що стосується новорічної цієї екскурсії, вона у нас дуже популярна. І інколи хто не встиг потрапити там в грудні або на початку січня, замовляють і прохають, і навіть у кінці січня. Тут ми підлаштовуємося, коли людям зручно, діткам, коли там зручно приїхати, якщо з області, або, наприклад, з іншої області, ми підлаштовуємося і проводимо обов'язково. І кількість відвідувачів у цей час зростає чи зменшується? Як? Відвідувачів люди... загалом? Да. Загалом, звичайно, у нас січень, наприклад, вважається одним з найтаких тихих місяців нашої, не сезон роботи. І взагалі-то грудень колись був також. Але саме дякуючи оцим новорічним заходам, у нас просто шалений ритм зараз. Просто потік малечі на екскурсії кожні 15-20 хвилин. У нас заходив музей по 30-40 чоловік. І в цілому ми рахували, якраз нещодавно робили статистику відвідування і зміни статистику, динаміку таку відвідування цих новорічних заходів дітьми. А починаючи з 2008 року ми проводимо цю екскурсію. І спочатку це було 300-400 чоловік за весь сезон, це грудень-січень. І вже на даний етап ми вийшли на 2500. Це за грудень-січень оці на інтерактивні наші заняття. І це, ну, звичайно, це, напевно, максимум. Тому що просто більше ми не в змозі прийняти за часом, графіком роботи музею і за просто фізичними силами співробітників і так далі. Перейдемо безпосередньо до нашої теми – свято Нового року. Воно є ровесником цивілізації? Звичайно, ні. В тому розумінні, якому ми зараз його святкуємо. Це взагалі поняття досить сучасне, особливо те, як формат цього свята, як сучасне, він взагалі йому не так багато років. Такий приблизно, це десь на початку 18 століття було от, з цього часу формат відзначати Новий рік – відбувається саме 1 січня і приблизно у тому форматі, як зараз для нас це звично. А взагалі-то поняття Нового року, воно дуже різнилося у різні часи, у різних народів. І різнилось не лише якісь традиції, атрибути, а навіть пори року. Деякі, наприклад, скіфи святкували Новий рік весною. І це вважалось традиційно і зрозуміло. Природа оживає, розквітає, наступає Новий рік. Слов'яни також святкували Новий рік, власне, Новий рік. Вони розпочинали саме з весни, десь з кінця березня, коли наступає новий етап роботи на землі. Так, це для них було також зрозуміло, що починається новий етап роботи на цілий рік. А вже, але, звичайно, це таке сучасне поняття Нового року, це такий просто комплекс дуже-дуже багатьох традицій з різних куточків навіть нашої планети. І в основному дуже багато традицій вибрало саме германських, німецьких традицій, саме в цьому вигляді святкування Нового року, як сучасне ми маємо. І в першу чергу для нас це досить, ну, не дуже добре проживалось, але ми з цим стикались дуже багато, тому що саме германські племена також проживали на території нашого краю, нашої сучасної території нашої країни, а в першу чергу це готи, які відзначали зимове свято Йоль. Воно якраз відбувалося 22 грудня,
в день сонцестояння, коли сонце зимового. Так, зимового сонцестояння, коли найкоротший день. І саме в цей день вони прикрашали, тоді вперше це в них з'явилася така традиція прикрашати вічно зелене дерево. Це не обов'язково ялинка була, а сосна, будь-яке вічно зелене дерево, і плести віночки, якими вони прикрашали будівлі. І от такі певні традиції, вони от досі зберігаються і дійшли до сучасності навіть. Зараз такий різдвяний віночок, він традиційний символ, і в деяких родинах навіть замінюють ялинку так, такими віночками. І також саме з них почалася ця традиція прикрашати чимось круглим, це різдвяні такі йольські новорічні, так де мовити, такі атрибути. Круглими, так, круглої форми якимись прикрасами. Це могли бути яблука, бублики, все, що символізувало сонце і символізувало добрий врожай, тобто щось їстівне обов'язково. І така традиція досі в нас є, так? Досі дітки прикрашають ялинку тими ж цукерками, що от якщо так дуже уважно прослідкувати, саме з тих традицій розпочинається. От ви згадали, що традиційний Новий рік, як ми його зараз святкуємо, це починаючи з 18 століття. Наскільки я знаю, до цього Новий рік святкували 1 вересня, тобто восени на тих теренах. Чи я помиляюсь? На яких теренах? На теренах, на яких ми зараз живемо, на теренах України. Дивіться. І чому відбувся цей перехід? Чому саме взимку вирішили святкувати, починаючи з 18 століття? Дивіться, чому взимку? Тому що це було пов'язано тісно з Різдвом. І саме до початку ХХ століття найголовнішим зимовим святом було саме Різдво після прийняття християнства. Козаки, взагалі, наприклад, за часи козацтва святкування Нового року як такого не було, просто святкували Різдво. Були, якщо трошки ще раніше, у слов'ян були просто зимові свята, які вони пов'язували, були традиційні зимові свята, які вони пов'язали зі святкуванням Нового року, але яким чином? Що зима відступає і от наступить Новий рік, тобто весна. І у ці, наприклад, нам зараз у відомі колядки, колядування, це зараз саме зі слов'янських часів пішло, коли треба було задобрити Бога коляду, зимових свят, зимового Бога, щоб швидше наступила весна і прийшло сонечко. І Новий рік, власне. Вже пізніше українці, вони також святкували саме Різдво, але взимку також були свята. Таке традиційне свято, яке святкують майже всі суспільства в багатьох країнах, де переважна більшість, направлені суспільства на землеробство. Аграрні такі суспільства, можна їх назвати. Дуже важливе свято Святого Василя, покровителя землеробів. Зараз воно для нас, воно взагалі 13 січня. Зараз для нас це старий Новий рік, так? Але саме тоді, ще дуже багато, сот років тому, українці святкували 13 січня як День Святого Василя, покровителя землеробів. Це були просто череда зимових свят, не пов'язані з Новим роком. Новий рік відзначали просто отак от поряд з Різдвом взимку. А вже за часи Російської імперії Петро І саме видав наказ святкувати Новий рік. Новий рік святкувати 1 січня. Це окремий указ був. Так, це окремо був наказ, який так і звучав. Це була вже така європейська традиція, коли він намагався залучити до Російської імперії якісь багато європейських традицій Західної Європи. Те, що ми знаємо зараз як Старий Новий рік. Так. І тоді саме було прописано в наказу святкувати 1 січня. Вже за радянські часи, але наказ такий був випущений, але насправді все одно люди... найголовнішим святом було Різдво. І Новий рік – це таке поточне свято було. Його навіть деякі не вважали святом. Але вже за часи Радянського Союзу, коли, особливо після 27-го року, коли вже відкрито почалася антирелігійна кампанія, і, по суті, якщо Різдво святкували, то таємно, то тоді вже головним святом дійсно став Новий рік.
Ну, це як така певна була заміна Різдва, я так розумію, так, щоб так. Люди, які вже звикли цього часу щось святкувати, не щось Різдво, продовжували ці свята. І так, і це дійсно була така частина якоїсь пропагандистської машини, використовувати свята, ми знаємо, було традиційно для Радянського Союзу. І саме Новий рік також став частиною такої пропаганди радянської. І якщо роздивитися навіть радянські іграшки новорічні, все, що от відбувалось в країні, зірка. Там зірка, політу космос, у нас космічні іграшки, кукурудза дуже стала популярною в певний час. Так. Тобто все це відображалось. В нашому музеї, до речі, дуже яскрава колекція новорічних листівок. Це така одна з перлин нашої колекції. Радянських, я так розумію. Різних, з кінця 19 століття. А, з кінця навіть раніше. Так, з кінця 19 століття. Що цікаво, що ці листівки, вони, як і новорічні іграшки, наприклад, да, вони такий певний зріз, за якими можна прослідкувати, які зміни і що, власне, відбувалося в країні. З кінця 19 століття чітко видно західний вплив. Оце традиція прикрашати ялинки, яка прийшла з Німеччини до нас. І якраз вона прижилася вже так... досить міцно прижилася на території нашої держави вже наприкінці 19 століття. На листівках з'являються ялинки, янголятка, дітки. Так, от всі такі більше західні символи Нового року і взагалі різдвяних свят. Радянський Союз, там вже зрозуміло. Дід Мороз, ялинка, червона зірка і іграшки, які також асоціюються з подіями, які відбуваються в країні. Також вивчаючи, ми досліджуємо цю колекцію наших листівок, і дійсно можна прослідкувати дуже багато таких паралелі з тим, що відбувалося взагалі в суспільстві. Якщо говорити про атрибутику Нового року, наскільки старим є Дід Мороз? І, власне, чи є якісь прототипи у нього в міфології, можливо, навіть у слов'янській? Ну, так скажімо, Дід Мороз набагато старший за Снігуроньку, наприклад. Це такий образ, як самостійний образ, він у нас сформувався в Радянському Союзі вже з метою відійти від того образу Святого Миколая, знову ж таки, в процесі в рамках антирелігійної кампанії Радянського Союзу. Але, власне, Дід Мороз, він вибирав в себе от образи всіх-всіх багатьох таких персонажів, і включаючи Святого Миколая, включаю Бога Морозка, дуже давнього, да, так, слов'янського, якихось таких європейських впливів. І що цікаво, що оця традиція приносити подарунки, в першу чергу, солодощі дітям від Діда Мороза, вона саме пов'язана зі Святим Миколаєм. Саме він приносив. І це такий вплив Західної Європи. Ми досліджували цю тему, і що виявилося, що на території Російської імперії, саме на території сучасної, наприклад, Росії, Святий Миколай, Дід Мороз, не приносив довгий час подарунки, саме солодощі. А на території України, яка входила до складу Російської імперії, там Святий Миколай приносив солодощі. Тобто ми мали більше впливу Західної Європи, і це саме туди прийшло до нас швидше. І дійсно, Дід Мороз для нас, ну, в Радянському Союзі, це був такий збірний образ багатьох-багатьох персонажів, які ще можна прослідковувати з ранніх слов'ян, так, якісь там елементи. Вже Снігуренька, вона більш молодий персонаж, взагалі вона більше пов'язана, навіть якщо детально розбирати її образ, навіть не з Новим роком, а більше з весною. І також можна повертатися до слов'ян, коли починалося Новий рік. В чому сенс взагалі цього персонажу? Це дівчинка, яка розтаяла, від коли пригаючи через прискокуючи через вогнище. Тобто вона розтаяла, наступає весна, наступає Новий рік. А вже в наприкінці 19 століття оцей образ його почали використовувати, пов'язуючи з Новим роком і з такими різдвяними святами. А вже в Радянському Союзі його так активно почали використовувати для дитячих там таких заходів, святкуючи Новий рік, як таку помічницю Діду Морозу, його онучку. Це вже такий образ навіть другої половини 20 століття більше. Як з'являється взагалі традиційна для нас комбінація, якщо ми вже згадали Діда Мороза і Снігуроньку, окрім Діда Мороза і Снігуроньки, це ялинка, це олів'є, це холодець, як це все з'являється, як воно комбінується, і чи буде з вашої точки зору, не знаю, як історика, як, можливо, футуролога навіть, трансформуватися з часом?
Так, я думаю, буде. Розпочну, як сталося. Наприклад, якщо говорити про ялинку, вже казала, що це німецька традиція, і вона дуже погано насправді приживалася серед слов'янських народів. Чому? Тому що взагалі ялинка, хвойні дерева у слов'янській міфології асоціювалися з якимись такими міфологічними негативними істотами. Лісові чорти, оце переплетіння хвойного дерева, воно мало негативний окрас. Тому дуже так поганенько приживалося саме на території слов'янських народів. Але вже і навіть ще на початку 19 століття в нашому місті ми знаємо багато німецьких переселенців, тобто наші земляки помічали, що німці прикрашають ялинку, але вважали це такою німецькою забаганкою. І лише наприкінці 19 століття ця вже традиція прижилася. І на початку 20 століття вже в кожній родині, навіть в селах, по селах прикрашалися ялинки. Це стало вже традиційно. А що стосується таких атрибутів святкового столу, то це вже, скоріше, радянська традиція. А з приводу трансформації, як це буде відбуватися далі, я думаю, що буде трансформуватися обов'язково. В першу чергу, ми, напевно, відійдемо не просто від природних, так, ялинок справжніх, і навіть від штучних, ми почнемо якось вигадувати собі якісь футуристичні ялинки, які взагалі нічому не шкодять природі, які просто будуть символічно нам нагадувати про це дерево, так би мовити. Це такий атрибут Нового року. Ну, це вже є зараз. Перший рік, коли у парку Глоби немає традиційної живої ялинки. Хочу дещо про інше спитати. На Заході і до сьогодні Різдво є більш популярним, напевне, ніж Новий рік. Наскільки Санта-Клаус, той образ, який є, напевне, мало що має спільного зі Святим Миколаєм, є близьким до Діда Мороза, до нашого звичного? Ну, ці образи, вони майже однакові в кожній країні, в кожному суспільстві. Не дивлячись на от таку, вони називаються по-різному, але їх сенс, їх суть, вона однакова майже всюду. І десь однакове коріння, звичайно, ми не можемо прослідкувати, тому що ми дуже розкидані по площі. Але все ж таки суспільство, воно розвивалось приблизно в однакових умовах, так, з однаковими напрямками, з однаковими якимись цінностями, ідеями, бажаннями. І бажання отримувати подарунки, воно таке традиційне, напевно, в кожній країні, в кожній цивілізації, в кожному суспільстві. Тому всюди є якийсь там Санта-Клаус, або Дід Мороз, або Святий Миколай, який повинен порадувати людей на якесь свято. І це традиційно не тільки для Нового року, взагалі для будь-якого свята є якийсь персонаж, який щось повинен подарувати, порадувати. Як змінювалися іграшки на протязі 20-го століття? Адже, я думаю, не секрет, що скляні іграшки, скажімо, у 1910 році десь на якомусь хуторі, в якомусь селі було достати неможливо, чи були вони взагалі тоді поширені? Взагалі є така легенда, що перша скляна куля, іграшка, з'явилась, коли навродили яблука. А дійсно, першими іграшками не були такі традиційні, звичні для нас. Це були просто їстівні. Якраз та традиція, про яку я казала, коли ще святкували Йоль, германські племена, вони прикрашали вічно-зелене дерево обов'язково яблуками, бубликами, чимось їстівним. У 18 столітті, коли ця, наприкінці 18-го, а вже в 19 столітті, коли ця традиція шириться на території нашого краю, наших земель, то прикрашали навіть картоплею. Тобто всю їжею, яка була от на столі. Це були основні атрибути, основні прикраси. І, звичайно, що перша іграшка, так як це все ж таки традиція німецька, була зроблена новорічна іграшка ялинкова, прикраса зроблена саме в Німеччині. І також ці скляні новорічні іграшки також пішли з цієї країни і вже поширилися. Наприкінці 19 століття, на початку 20-го, звичайно, що в селах, якщо прикрашали ялинку, то прикрашали їстівними прикрасами, цукерками, яблуками, бубликами, картоплею. В містах вже можна було на той час придбати
іграшки і скляні. І можна було, дуже популярні були тоді такі ватні іграшки, які також фігурні, виготовляли саме для ялинки. А вже в 20 столітті зрозуміло, що ця справа дуже так швидко розвивалася. І що можу сказати, що на сьогодні Україна не відстає. У нас декілька, близько 5 заводів, які виготовляють новорічні іграшки, і які дуже цінуються у Європі. У нас з цих заводів 70% продукції йде на експорт. І вони дуже цінуються, вони дуже доброї якості і цінуються у Західній Європі дуже високо. Чим відрізняється колядування від щедрування, від посівання? Звідки ці традиції беруться? Колядування ми вже згадали, це з язичницьких часів. Яка різниця між? Ну, дивіться, колядування – це колядують дітки в період зимових свят, ну, в принципі, практично всіх. З початку грудня до кінця січня можна колядувати, просити за традицією слов'янською, так, доброї погоди, доброго врожаю на наступний рік. Таким чином, задобрюючи цього бога зимових свят коляду. А щедрування пов'язане саме з цим святом Святого Василя, про яке вже трошки розповідала. Була така традиція, яка досить так от довго приживалась, і навіть на початку ХХ століття ще в деяких селах її підтримували. З першого, коли збирали врожай на полі, з першого снопу пшениці, робили такий гарний сніп, його зв'язували, його чимось прикрашали, зберігали там десь на подвір'ї. Спочатку на Різдво його заносили до будівлю, прикрашали. Його називали дідух. Цей сніп, він символізував предків, всю родину, які ніби кожен колосочок є, як член родини дуже великої, який особливо повинен оберігати цю родину на наступний рік. А цей такий дідух, він стояв всі зимові свята, і саме 13 січня, на День Святого Василя, готували щедру вечерю. Це була така дуже важливе свято. І саме в цей вечір дітки і дівчата щедрували. Ця традиція була пов'язана саме зі святом Святого Василя, покровителя землеробів. Тоді, щедруючи, діти перевдягались козу, корову, якихось домашніх тварин. І щедруючи по хатам, вони бажали наступний рік багато врожаю. Коли з першими промінчиками сонця, 14 січня, цей дідух спалювали. Таким чином, побажаючи багатого врожаю на наступний рік, і вже тоді починались посівання. Молоді хлопці, чоловіки йшли по хатам і засівали зерном, якраз також пов'язане з цим дідухом і саме святом Святого Василя. Засипаючи хати зерном, в першу чергу це символізувало врожай, а добрий врожай – це благополуччя, це достаток сім'ї. Ну, з цим пов'язане просто все життя від початку Нового року до самого кінця. Лишається дуже мало часу, буквально декількома реченнями. Чи у цих народних традиціях фігура Ісуса Христа через Різдво святкують лишається центральною, чи все-таки вона заміняється народними традиціями? Воно дуже тісно переплелося. Настільки тісно, що цікаво, що і церква прийняла багато цих народних, і навіть язичницьких, навіть ця ялинка – це язичництво, в першу чергу, язичницька традиція. І церква прийняла багато цих народних традицій. І народні традиції увібрали собі елементи у цих таких церковних святкувань. Настільки тісно переплелося, що зараз вже складно відрізнити, що перше, що інше, що важливіше, що є в пріоритеті. Воно все дуже тісно поєднано просто. Що ж, я вам дякую за цю розмову, зі святами вас. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з представницею Дніпропетровського історичного музею Олександрою Бірюковою. На все добре.